Майже на пів метра вище за попередню прикріпили нову пам'ятну дошку учаснику АТО Сергію Лимарю. Її виготовили менше, ніж за 2 тижні після того, як розбили попередню. Поставили антивандальну, як і більшість дошок в місті Полтава. Ми вже повісили трішки вище, але у нас цього матеріалу, який не б'ється. Попередні 2 дошки були гранітними. Першу розбили торік у квітні, наступна була цілою менше року. Прошлого року, 8 квітня, пів-четвертого, чули люди, ну так що, чути-чули, а не бачили. А тепер же оце ж 8 минут 4-го, теж так. Тоді хоч розбивали дошку, а це побили, в нас мраморна була поличка, там гірлянди, цвіточки, все. Це кощунство, це взагалі це неповага до наших захисників. Я вважаю, що таких людей треба шукати, їх наказувати, і дуже строго. Встановлювали дошки за гроші мешканців будинку, де колись жив Сергій Лимар. Цю антивандальну виготовили за рахунок спонсора. Неочікувано швидко відновили дошку, і це не перший раз уже ж, то всі прошлі рази це було набагато довше. Те, що там знайшли, не знайшли, вандали завжди були, є і будуть. Речник обласної поліції Юрій Сулаєв повідомив, розслідування щодо побиття дошки триває. До його завершення нових подробиць поліція повідомити не може. Нагадаю, військовий Сергій Лимар у зоні АТО пробув майже півроку, командував взводом. Загинув улітку 2014-го під час артилерійського обстрілу підрозділу на Донеччині. Посмертно отримав звання капітана. Ірина Соляник, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.